Дитячий майданчик, на якому травмувало дитину, зараз відчинений. Тут немає жодних стрічок чи попереджень. Ось так це виглядало вчора. П'ятиметрова гілка впала на дівчинку по обіді. Дитині 10 років. Зі струсом мозку її забрали до лікарні швидкої та невідкладної допомоги, каже речниця поліції Інеса Снитко. І надійшло повідомлення від перехожої жінки, яка побачила саме цю ситуацію, що на дівчинку впала гілка. Батько прийшов, написав заяву до Шевченківського відділу поліції про те, що сталося. Опитуються, як свідки, опитуються постраждалий. В якості батька. Це вже буде перевірятися у ході слідства, хто винний, з яких причин це сталося. Снитко каже, травмування дитини розслідують за двома статтями – нещасний випадок та службова недбалість. Чому впала гілка, з'ясовуватимуть експерти. Підозрюваних у справі ще немає. Це дерево не було аварійним чи хворим, стверджує директор міського департаменту комунального господарства Олексій Богач. Впала абсолютно зелена гілка. В нас немає жодного аварійного дерева. Ви ж бачите, що в нас із погодою. Зелені насадження не витримують. Це дерево було кроноване. З батьками ми підтримуємо діалог. Ніхто нічого не вимагає. Отримати коментар лікарні Суспільному не вдалося. Стан дівчинки фахівці називають задовільним, розповіла речниця райвідділку Інеса Снитко. Її не виписано. Наразі вона знаходиться в лікарні ще. Батьки, які сьогодні гуляють із малечою на цьому майданчику, про падіння гілки нічого не чули. Тут, здається, безпечно. А нам дуже подобається. Ми з Олексіївки спеціально сюди їдемо, щоб тут дітей провести час з дітьми. На Олексіївці немає такого розважального майданчику. Нам дуже подобається. Ми тут живемо поруч. І скільки ми тут самі буваємо, ні разу. Все було дуже добре. Завжди. Чи оглядатимуть дерева у саду Шевченка після травмування дитини, директор профільного департаменту Олексій Богач не каже. Провини своїх підлеглих з комунального підприємства «Зеленбуд» він не бачить. Софія Цуткова та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.